Особливість цьогорічної посівної в Україні – зміна пріоритетів у сільгоспвиробників. Ця тенденція наміталася ще у 2022 році. У 2023-му продовжується, акцентують аграрії. Одна з провідних українських компаній KSG Agro теж коригує структуру посівів. Частину площ переорієнтує із зернових культур на оління. Зокрема, збільшить ділянки під соняшник і ріпак. Деякі поля навпаки – паруватимуть. Це вимушена міра, кажуть фермери, бо через минулий збитковий рік не мають грошей для інвестування у виробництво. Про виклики посівної кампанії 2023 в умовах масштабної війни у наступному сюжеті. Торік через війну агробізнес рахував збитки. Та попри це українські хлібороби знов у полях. Активно готуються до посівної. На ланах KSG Agro використовують кожен день для підживлення озимих. Внесення добрив уже на фініші. Польові роботи на даному етапі вже проходять, все йде за планом. Зараз погода якраз дозволяє, вона вночі приморозки, днем відтає. Добрива добре засвоюється рослинами, зв'язується з вологою, що саме необхідне для рослин. Наразі озимі у фазі кущення. За оцінками аграріїв, розвиток рослин кращий за торішній. Цьогоріч у Новопокровському відділенні агрохолдингу під посівами будуть практично 5 тисяч гектарів. Вирощуватимуть традиційно пшеницю, ячмінь, соняшник. Минулого року ще була кукурудза, по минулому року у нас дуже були великі збитки по кукурудзі, цього року ми відмовилися від кукурудзи. Натомість розширили посіви ріпаку. Землероби зазначають, погода сприяла цій агрокультурі. Він був в оптимальні сроки він був посіяний, тобі ж йому хватило часу, щоб він добре піднявся, щоб він набрав масу на зиму. І пішов він у зиму в хорошому стані, так і перезимував. Зима була м'яка. Всі чудові види на урожай. Загалом у Дніпровському та Криворізькому районах Дніпропетровщини KSG Agro планує обробити цьогоріч 16,5 тисяч гектарів землі, у тому числі й ті поля, що торік гуляли, бо межували з Херсонщиною, з якої били окупанти. В прошлом году ми порядка 2 тисяч гектар не змогли за бойових дій обрабатувати. В этом году ми ці 2 тисячі гектар благодаря нашій армії, нашим воїнам отодвинули врага, поэтому мы эту землю будем использовать. Війна змушує аграріїв економити на насінні, добривах, системі захисту, а ще змінювати структуру посівних площ. Цьогоріч у пріоритеті ріпак і соняшник. Фермери підрахували, ціна тонни олійних вища, а вартість логістики нижча. Тобто з одного гектара можна заробити. Площадь пшениці, ячменя ми скорочуємо, тому що, к сожалению, як ми не стараємося вистраювати економіку, технологію і так далі, ці культури знаходяться на грані безубыточности. Мы увеличили площадь рапса практически в 2,5 раза. У нас в прошлые года культивировалась площадь от 400 до 800 гектар, то в этом году мы вышли на почти 2200 гектар. Подсолнечник мы перерабатываем на масло, продаем масло на экспорт, рапс мы продаем как зерно на экспорт. Ще одна особливість весняної посівної 2023 – збільшення площі під пар. У KSG Agro вперше гулятимуть 3,5 тисяч гектарів. Наскільки ефективними будуть посіви після пару згодом, залежатиме від правильності застосування цієї технології. За прогнозами аграріїв, цей сезон буде складнішим за торішній. Минулорічна посівна була спланована до масштабного вторгнення Росії. Цьогоріч же доводиться сіяти не тільки в умовах війни, а й з дефіцитом обігових коштів. Та хлібороби все одно налаштовані рішуче. Сподіваються пройти сезон впевнено та виростити достатньо збіжжя. Працюємо раді України на благо усієї країни, щоб було урожай. Валентина Максимович, Олег Родіонов, Open News, телеканал відкритий.